Вона народилася під символом нескінченності. Саме сьогодні, 8 жовтня, 90-річний ювілей зустріла на домашньому порозі жителька Журавлихи Кошинська Надія Тихонівна. Цього святкового погожого осіннього дня довгожителька радо зустрічала гостей. На ювілей мудрості та багатого життєвого досвіду до Надії Тихонівни завітали сільський голова села Журавлиха Олександр Михальченко, голова районної ради ветеранів Іван Даценко та представники пенсійного фонду. Адресуючи Надії Тихонівні слова вдячності за те, що терпляче серце пережило важкі життєві випробування, покладаючись на власні сили, гості зичили світлої пам'яті – доброго здоров'я на кожен день і на багато щасливих років. А далі вже у будинку зав'язалася розмова з довгожителькою про життя-буття. Мати 5 дітей, бабуся 13 внуків, 16 правнуків із задоволенням спілкувалася в день свого славного свята. Довгожителька довго розповідала про життєвий шлях, який був далекий від безтурботного, і все розмірковувала над секретом довголіття. Та він доволі простий. Оптимізм, людяність, доброта, працелюбність допомагали долати труднощі. Колгоспі, у ланці була, працювали ті, бараки сапали, грузили, возили, отака була робота. Та діти були маленькі, а як дождеш осені, то осінню піде, рано йдеш на роботу, а вночі ще йдеш грузити машину, дітей кидаєш самих. А прийдеш, ще треба і дітей занести в садик. Ну, добре, щоб був садик у нас через дорогу, ось, а недалеко. О. А треба було, щоб вони були, ще треба було і гостинці купити тіненькам, бо щоб ще й діти не обіжали дітей. Отак висховувала, я знаю. Вони, а вчились вони в мене всі хорошо, що не треба було там заставляти його, що там учися, чи як. Це була тільки одна дівчина, третя, це Маруся вже була, третя. Третя. Яшка ходив у школу, я до нього ніколи не дивилася, який він учився собі, нічого, ніхто не жалівся. А та пішла в школу. І приходять ці вже старші діти. Маруся отримала 2. А я кажу, ой, Маруся, ну що це робиться, що 2 і 2 і 2. А вона каже, а, така 2. Он манці поставили на цей зошит 2. Вона і маленька, то це ще й хорошо. Нема ніяких секретів, як я можу знати. Я сама не думала, що я скільки проживу, і що сьогодні пішла до сусіди, кажу, я не знаю, де ці года взялися. Хто є, що це вже 90-го, ну ти скажи. Незважаючи на поважний вік, ювілярка залишається душею та берегинею великої родини. Про це свідчать численні світлини. А ще оселя багата на витвори рукоділля. Це таке, я собі шила, був вільний час, то сяду та шию. Ну, шила і колись, і шила. І рушники дівчатам усім шила. І вже й онукам шила рушники, вишивала ці. Ну, весільні. І, ну, все, що, і людям багато шила. Ще й цей шила 2 салфетки одній жінці, ось у Галіній подружці вже. А зараз вже таке, пальці терпнуть, дуже голку держу, то я її не чую, що в мене в руках є голка. Про світоглядні орієнтири на життя, які прищеплювали у дитинстві, розповіла дочка Галина. Щоб не держали ні на козла. У нас був живий приклад, що ні з ким не треба сваритися. Як там, що там треба, щоб все було вирішено розумно, щоб батько в нас, ми ніколи вдома ми прожили, ми не чули, щоб наші батьки сварилися. Може, вони колись сварились, але ми не чули.
Ні матюків, ні, ні спору, у нас ніколи не було. Матюків взагалі в хаті в нас не було матюків. У нас була така дуже благоприятна обстановка. Якщо якісь були конфлікти, значить рішалися вони. Ну, як батько садив і розказував, що це не так, це не так і це не так. Кожен рік ювілярки сповнений турботи про родину. Про це, як ніхто знає, зять Василь Порхун, який поспішив привітати тещу з поважними роками. Здоров'я вам, благополуччя. Уже у вас все є. Вам більше, ви живете при комунізмі. То ще саме головне, щоб Бог давав здоров'я, ну і щоб ще трошки держав на цьому світі, щоб вас вітер не шатав. Вона народилася під символом нескінченності, саме 8 жовтня. А секрет її довголіття, здається, у оптимізмі, в гармонії з собою, зі світом і людьми. А ще у нескінченній доброті, яка допоможе відрахувати ще кілька десятиліть життя.